Зборожчани зафіксували на відео конфліктну ситуацію, яка виникла між головою райдержадміністрації Анатолієм Качкою та правоохоронцями. Подробиці у сюжеті. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, мені з вами незручно говорити. Вийдіть з автомобіля, мені з вами незручно говорити. Чекайте. Ви мені скажіть, у вас є зараз наряд на... Ви можете з автомобіля вийти? Я поки ви знаходитесь з автомобіля, я з вами розмовляю. Виконуємо постанову суду. Якого суду? Вон цього, що написано. Я не за рулем. Секунду. Я ж не сказав, що ви за рулем. Ви хочете з нами поспілкуватися. Мені з вами так незручно спілкуватися. Та мені з вами так незручно спілкуватися. Ми виконуємо постанову суду Дніпропетровської області про виконання постанови про позбавлення права керування. Чого саме тут стоїте? Тому що тут людина проживає, я ж пояснив. Показую вам адресу, якщо ви не зрозуміли. Незалежності 317. Це оцей будинок, перший під'їзд. А чого ви вирвали в мене постанову, шановний? Я знімаю на відеокамеру, знімай. Я тепер знімаю на відеокамеру. Чому ви? Дай сюди. Постанову віддаєте? Давай. Питаюсь, постанову віддаєте? Постанову віддаєте, мужчина? Я виносив, ще раз кажу. Голова адміністрації, віддаєте постанову чи не віддаєте нам? А чому голова адміністрації? Я питаюсь, віддаєте постанову нам? Постанову нам віддаєте? Ні. Ви не за рулем, але ви не маєте права в інспектора виривати документи з рук. Я не виривав. Ви виривали, в мене зафіксовано на камеру. Віддайте, будь ласка, документи, які ви в мене вирвали з рук, шановні. Це для вас. Віддайте документи, які ви віддайте, будь ласка, мені документи, які ви вирвали в мене з рук. Супровідний лист. Я вас не зупиняв взагалі. Ви самі зупинились біля нас. Скажіть, які документи я вас требував. Ви мене требували ніяк. Ви сказали, чому ви тут знаходитесь. Слухайте, ви мене провокуєте. Я вас взагалі не провокую. Слухаю вас. Ви скажіть, представте, хто ви є. Прокоп'як Віктор Васильович, капітан поліції. Прокоп'як Віктор Васильович. Ви скажіть мені, будь ласка, чому... Так, відповерніть, будь ласка, мені мої документи, які ви в мене вирвали з рук. Ви можете повернути, будь ласка? Я сиджу збоку і... Я бачу, де ви сидите. Можете повернути мої документи, ті, що належать мені? Вони до вас відношення ніякого. Ви в мене вирвали з рук. Ви не провокуйте мене, будь ласка. Я вас не провокую, будь ласка. З відео зрозуміло, що правоохоронці хотіли вручити постанову суду про конфіскацію водійських прав одному із жителів Збаража, що перебував за кермом автівки у нетверезому стані. Однак Анатолій Качка вирвав з рук правоохоронців документ і навідріз відмовився його повертати. Ми зв'язалися з головою Збаразької райдержадміністрації, аби отримати коментар. Керівник району наразі перебуває у столиці, тож розмова відбулася телефоном. Пан Анатолій був небагатослівним і завершив діалог, поклавши слухавку на піврозмові. Алло. Доброго дня. Доброго. Пане Анатолію, це Наталя Михайлєєва, обласне телебачення. Прокоментуйте, будь ласка, нам відео, яке з'явилося в інтернеті. Я не дуже хочу коментувати це відео, але це міліція хай сама дасть оцінку своїм діям, якщо немає ніякого ні кримінального провадження, нічого, ніхто не порушував. А чому ви відібрали документи? Можете пояснити? Я ніяких документів не відбирав. Ну, але ж на відео це видно. Дещо прояснили ситуацію у відділі комунікації головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Працівники Держінспекції, виконуючи доручення, яке прийшло до них з Дніпровського суду місцевого, значить, мали постанову, аби вилучити права одного з жителів, скажімо, з Баража. Це звичайний чоловік, вчитель однієї з шкіл з Баража. Значить, він скоїв ДТП, наскільки мені відомо, в Дніпровській області. Відповідно, рішенням суду, місцевого Дніпровського суду, було вирішено позбавити його водійських прав, оскільки він скоїв таке правопорушення. Відповідно, це доручення доручили виконати двом працівникам ДАІ, які працюють в Баражському відділенні поліції. Вони приїхали до цього чоловіка, аби вилучити права. Власне, десь в цей момент під'їхала інша машина, чоловік з якої, значить, мав певні виник між певна суперечка між працівниками ДАІ і цим чоловіком. Потім з'ясувалося, що це був голова місцевої адміністрації. Значить, десь виникло непорозуміння в тому, чому вони там стоять. Це відповідно був двір будинку, житлового будинку п'ятиповерхового з Баража. Ви на відео це бачили. Значить, десь постанову він забрав. Як стало відомо, потім від самих тих працівників ДАІ цей чоловік повернув їм цю постанову. Значить, і вони до кінця виконали своє це зобов'язання, яке вони мали виконати. На цьому, в принципі, був конфлікт вичерпаний.
Правомірність дій як голови Збаразької райдержадміністрації, так і правоохоронців обіцяють встановити найближчим часом. Наразі ж за цим фактом ведеться перевірка.